Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про службу підтримки дітей на Дніпропетровщині, створені безпечні простори і мобільну команду для занять із дітьми різного віку. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії фасилітаторка соціально-емоційного навчання для дітей Ганна Володіна, координатор проєкту «Служба підтримки дітей у місті Кривий Ріг, Новомосковськ, Дніпро» Микита Семенов та спеціалістка з розвитку партнерства Арина Гриценко, Харківська. Вітаю вас. Вітаю. Пане Миките, розкажіть, будь ласка, загалом в цілому про ці проєкти, яка їх мета, ціль, з якою метою проводяться? Так, я хотів би почати з того, що наша громадська організація «Мартін Клуб», яка, власне, являється імплементатором цього проєкту, в партнерстві з Global Communities, який реалізує завдання програми «Clear», впроваджує проєкт служби підтримки дітей в місті Дніпро, місті Кривий Ріг та місті Новомосковськ. Власне, ми створили два безпечних центри для відвідування дітей і одну мобільну команду, яка працює в місті Новомосковську і в Новомосковському районі. Концепція цих центрів відпрацьована нашою громадською організацією вже роками, і більше 25 років ми надаємо допомогу дітям, які потрапили в біду. Фактично зараз кожна дитина в нашій країні постраждала від війни і потребує допомоги, в тому числі соціально-емоційної допомоги, підтримки. І ми якраз надаємо такі послуги. У нас існують тренери, арт-терапевти, соціальні педагоги, соціальні працівники, які надають послуги дітям, які постраждали від війни. Також і батьки можуть отримати послуги. Це юридичні консультації, це психологічні консультації, це тренінги з питань батьківства. І ці простори, найголовніше, що безпечні, і ми тому і впроваджуємо цю концепцію роками, а зараз це нова можливість допомогти ще більшій кількості учасників програми. Дякую. Пані Ірино, трошечки детальніше про програму «Clear», от яка основна мета, основні принципи, цінності лежать в її основі, розкажіть, будь ласка. Доброго дня. Я представляю гуманітарну організацію Global Communities, що працює в Україні вже з 2016 року. І наразі ми впроваджуємо дві ключові програми. Одна програма на протязі вже майже 10 років впроваджується. Це програма «Добре» по децентралізації. І коли почалося повномасштабне вторгнення, була започаткована програма «Clear». Це програма екстреного реагування за підключенням місцевих громад. Основні принципи, за якими ми працюємо, це співпраця та колаборація з місцевими органами влади, з громадами, з локальними гуманітарними українськими організаціями, громадськими організаціями та благодійними фондами. Програма «Clear» наразі працює в 4 областях України – в Чернівецькій, в Черкаській, в Дніпропетровській та в Харківській областях. Ми маємо 13 імплементуючих партнерів. І програма «Clear» працює в таких секторах, як «Shelter NFI» – це відновлення житла та безпосередньо не гуманітарна допомога, не їжа, не продовольча гуманітарна допомога. Так. Cash and grants – це гроші, виплата грошової допомоги та економічне відновлення та ринкові системи. Та protection безпосередньо – це той самий кластер, по якому ми працюємо виключно з партнерами. Він в себе включає захист дітей, реагування на гендерно зумовлене насильство, інформування, адвокація та координація. Сюди входить і мінна безпека, і тренінги, і юридична підтримка, та психосоціальна, загальна психосоціальна підтримка. Так. Так. Пані Ірино, от ви зазначили, що у 4 областях так надається допомога за програмою «Clear». От основні досягнення, якими ви можете на сьогодні похизуватись у областях України, і що саме планується на Дніпропетровщині реалізувати, зокрема, у громадах, які потребують допомоги?
Ну, взагалі по Україні відкрито близько 15 безпечних просторів для дітей та їх родин, і створено дуже багато мобільних бригад, які виїжджають на місця та допомагають постраждалому населенню. І безпосередньо у Дніпропетровській області ми маємо два імплементуючих партнери. Один з них – Мартін Клуб, дуже відома громадська організація в нашій області. От, безліч громад. Ми фінансуємо створення двох безпечних просторів в Дніпрі та в Кривому Розі. І буде мобільна бригада, яка буде працювати по Новомосковському району. Дійсно, нагальна і дуже потрібна в наш час допомога. Дякуємо вам. Пане Микито, от яка основна мета проєкту «Служба підтримки дітей у місті Кривий Ріг, Новомосков-Дніпро»? Розкажіть трошки детальніше. Основною метою нашої діяльності в цілому надання соціально-психологічних послуг, і сюди входить як навчання СЕН-програмі, про яке розкаже пані Ганна, так і арт-терапії, так і психосоціальні заходи іншого виду, такі консультації, я вам казав, психологічні, юридичні консультації. Тобто мета в цілому – повернути дитині дитинство, і ми не наздолужуємо освітні втрати, а ми займаємося розвитком соціально-емоційного навчання, соціально-емоційного інтелекту. Це паралельні речі, які можуть впроваджуватися і допомагати дитині паралельно з її навчанням в школі. От. Тому наші центри в тому числі влаштовані так, і розклади влаштовані так, щоб дитині було комфортно відвідувати наші центри в неучбовий час. Також ми головний акцент ставимо на безпеку і на інклюзію, тому можливість потрапити в наші центри є у кожного, і фактично ми запрошуємо дітей та батьків, які живуть в цих районах, в цих містах, долучатися до нас. Детальніше я б хотів сказати, що Дніпровський центр, він розташований в районі Лівобережного 3, і Криворізький в центрі міста, в соцмісті, тому Зручно для учасників програм, і московська команда, тут взагалі інша специфіка, про неї я більш детально можу також розказати, вона фактично мобільна, фактично на колесах, і тут ми надаємо трошку іншу специфіку, тому що ми в рамках СЕН-програми надаємо 8 занять дітям, а мобільна команда в Новомосковську, вона не може фактично приїжджати один і той час в те саме місце з тими самими дітьми, і тому ми надаємо інший підхід, тобто це про арт-терапію більше, також з елементами соціально-емоційного навчання. Дякую. Хочеться трошки конкретики саме по послугах, які можуть отримати як родини, так і їх діти в рамках проєкту. От ви сказали, заняття будуть надаватись дітям, якісь проводять арт-терапії, що ще? Так, соціально-емоційне навчання – це 8 занять, які отримують учасники програми в наших центрах. Окрім цього, батьки можуть звернутися по юридичну допомогу до нас, і в нас проводяться юридичні консультації для батьків з питань втрати документів, адвокатського представництва і так далі, так далі. Тобто наша організація давно вже допомагає і веде такі складні кейси, складні випадки, тому фішка нашої організації в цілому – це про комплексну допомогу постраждалим. Окрім юридичної консультації, це серія психологічних консультувань, які надають наші кваліфіковані психологи, психологині. І це не одна консультація, це декілька консультацій для кожного, хто потрапив в наш центр, фактично для батьків, з питань батьківства. Окрім цього, ми будемо впроваджувати тренінги з питань батьківства, тобто фактично для батьків ми будемо створювати окремі тренінгові сесії, які будуть півторамісячні в декілька етапів, і батьки зможуть отримати розуміння, як краще поводитися з дитиною, як краще, можливо, підхід знайти до дитини. Так. Окрім того, в нас є ще розуміння, що ми закриваємо і гуманітарні потреби наших бенефіціарів, в разі, якщо сім'я зі складних життєвих обставин, все це розуміння приходить... Захищені верстви, так, населення. Так, все це розуміння в нас фактично приходить при взаємодії з учасниками програми і
так як ми кваліфікуємося на цьому, ми займаємося цим давно, то розуміємо, яким чином ми можемо залучити інші ресурси для того, щоб допомогти комплексно родині. Дякую. Пане Микито, от в умовах війни не все так просто дається так, як би хотілося. От які виклики основні стояли перед вашою командою під час реалізації цього проєкту? Для того, щоб запуститися, для того, щоб зрозуміти, як нам діяти, ми відпрацьовували цю концепцію служби підтримки дітей до цього, але зараз ми розуміємо, що ракетні обстріли нікуди не діваються, повітряні тривоги нікуди не діваються, проблеми зі світлом додалися в цьому році ще більше, і в першу чергу це було безпекове рішення, в першу чергу це мають бути безпечні простори в бомбосховищах або гарно, дуже гарно облаштованих підвальних приміщеннях. І, власне, це першочергово. Тут постає питання інклюзії, і ми також підбирали простори інклюзивні для того, щоб доступність була, да, в першу чергу, тому що все ж таки це мінус перший поверх завжди, і ми розуміємо, що треба дістатися всім охочим. Окрім того, це мають бути великі приміщення для нас, і вони мають бути теплі, затишні, тобто діти мають відчувати себе комфортно, так як вдома. Це такі основні безпекові ризики, які в нас постали перед нами. В цілому я хотів би відзначити те, що команда в нас кваліфікована, кажучи про те, що нестача кадрів, можливо, була при формуванні нашої команди, ми не зіштовхувалися з таким ризиком, тому наші експертні люди, наші працівники громадської організації вже який рік підтверджують свій фах, тому ми з ними співпрацюємо і навіть і зараз в діяльності в захисті дітей вже котрий рік, вже не перший, з деякими не перший десяток. Так, дійсно, головне, команда твердо стоїть на ногах і реалізує цю допомогу нужденним громадянам. Дякую вам. Пані Ганно, трошки детальніше хочеться почути про методи і підходи, які використовуються для роботи із дітьми в рамках соціально-емоційного навчання. Взагалі-то дитина зараз стикається з тим, що вона переживає стрес, а не розуміє, що це таке, не розуміє, що з цим робити взагалі, і дуже часто не знає, до кого звернутися за допомогою. І ось саме цей метод соціально-емоційного навчання, він допомагає сформувати три навички у дитини. Це самоусвідомленість, тож дитина розуміє і може дати назву емоції і стану, який вона відчуває. Дитина вчиться співпереживати і собі приймати свій стан, і тим, хто поряд з ними. І третя, вона становиться залученою. Вона може дати раду собі і скоригувати свій рівень стресу за допомогою цього методу. І навіть допомогти тому, хто поряд, своєму другу, наприклад. Так, дійсно, такі три кити, так, підтримки так, саме три дитини. Кити, і ми формуємо три ці навички через методи усвідомлених діалогів, історій дуже цікавих, через ігри, всілякі ігри, бо це ведуча діяльність у дітей, через арт-терапевтичні вправи і багато чого ще. І у нас є два теж самі важливі підходи до дітей. По-перше, це індивідуальний підхід. Ми враховуємо всі здібності, всі особливості і бажання дітей. І вчитель у нас виступає в ролі фасилітатора. Він дуже м'яко направляє процес, не дає чіткий інструктаж, не тисне, а разом з дітьми проходить цей шлях. Це не так, як в школі, так, що ні, діти бояться так, ці дисципліни, указки і тому подібно. Це більше ближче до дитини, більше їм доступніше. Дякую. А от проблеми, які ви найчастіше можете виокремлювати у дітей, з якими до вас звертаються, от що можете ключові які назвати? Одна із ключових, батьки кажуть, допоможіть моїм дітям знайти друзів. Або я не знаю, що робити з його-її емоціями, допоможіть. Або дуже низька мотивація до навчання, взагалі не хоче вчитися.
або залежність від гаджетів, теж стикаємося з цим. Не можуть спілкуватися, знаходити спільну мову з дітьми. Ну, мабуть, це такі самі великі виклики. Дійсно, на зараз. Як їх вирішуєте? Чи довго доводиться от працювати з дитиною для вирішення подібних проблем? З деяким це, не скажу, що досить швидко, але за 8 занять можна впоратися. А з деякими ні, у нас є діти, які ходили ось в інших проєктах, ми теж це служби підтримки дітей, декілька місяців, і по ітогам цих місяців ми почули від батьків: у мене зовсім інший син, інша дитина. Він вже чує мене, він реагує на те, що я кажу, він може сам себе заспокоїти. І нам це чути від батьків – велика радість. Дійсно, таки можна пишатися змінами в дитині. Угу. Дякую. От щодо індивідуального підходу, про який ви говорили, до дитини, до родини, в якій перебуває дитина, трошки детальніше, як саме це відбувається і як змінюється потім ситуація? Угу. Ми працюємо разом із дитиною, і з батьками. Це один шлях паралельно. І психолог, і вчитель, офіцер безпечного простору, він починає спілкування з батьками, знайомства з ними, вони розповідають про дитину. Потім психолог і вчитель, які теж працюють весь час в парі, спостерігають за дитиною, пізнають її, її здібності, її схильності, бажання, її якісь слабкі міста, проблеми. І планують далі, що робити. Займається і психолог окремо, займається і педагог, і на консультації запрошують батьків, щоб теж допомогти дитині і адаптуватися, і вирішити проблему. Ось так. Дякую. Пані Ганно, чи відстежуєте от ви якось прогрес дитини? Навіть якщо вона вже покинула ваше навчання, можливо, відслідковуєте, підтримуєте зв'язок, чи є якісь досягнення надалі в дитини? Відстежуємо насамперед по самій дитині. Ми бачимо, що ось дитина відкрила очі, вуха, вона розуміє, що діється в просторі, вона реагує, вона вміє контролювати свій рівень стресу, вона вміє визначити свій стан, зміну настрою, вона вміє співпереживати з іншими, вона вміє, взагалі долучена до процесу в комунікації. І ми це бачимо, зворотній зв'язок дають батьки, вони кажуть: дякуємо, ми бачимо ці зміни. Ми хочемо до вас приходити ще, якщо можливо. На деякі заходи, припустимо, там Новий рік або якісь суспільні заходи, діти приходять, просто провідують, заходять в гості і кажуть: привіт. Так, прив'язались вже і душею, і тілом. Ми дуже раді вас бачити. І головна дійсно заслуга, що від батьків бачать зміни, і вони говорять і пишаються своєю дитиною і досягненнями її. Ну, дякую. Ми бачимо ці зміни, і це для нас велика радість. Дякую. Пане Микито, як же потрапити у ці центри, як дитина, батьки можуть звертатися, де шукати, щоб зробити, і які саме, що потрібно для цього? Так, я хотів би підкреслити, що наші послуги – це безкоштовні послуги, абсолютно безкоштовні, і кожен житель Дніпропетровської області, кожен житель України може потрапити до нас. І розташовані ми в першу чергу по Дніпру, на вулиці Гетьманській 7, це житловий комплекс «Олімпійський орієнтир», і щоб знайти власне нас, ви можете звернутися в наші телеграм-канали «Служба підтримки дітей», так вони називаються. Окрім того, в нас з'явиться в найближчому часі фейсбук-сторінка проєкту. Кажучи про Кривий Ріг, це проспект Металургів 32А. Ви можете прийти як фізично, так і зареєструватися через телеграм-канал. Знову ж таки, служба підтримки дітей «Кривий Ріг» вона називається. І новомосковська команда в нас має станом на зараз робочі номери телефону
Я зараз вам не згадаю, але в телеграм-каналах Лівобережного центру Дніпра і в телеграм-каналі Криворізького центру також можна знайти цю детальну інформацію або звернутися до колег, і ми перенаправимо в Новомосковський район і будемо діяти там. Дякую. Ми також додамо всі контакти у нашу статтю на сайті Open TV Media. Дякуємо і бажаємо подальшого радушного так співпраці з дітьми, з їх родинами, і дійсно таких позитивних результатів, як сьогодні нам пана Ганна розказала, що батьки не впізнають прям дитину свою після роботи з нею. Дякую вам. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про службу підтримки дітей на Дніпропетровщині, створені безпечні простори і мобільну команду для занять із дітьми різного віку. В гостях нашої студії були фасилітаторка соціально-емоційного навчання для дітей Ганна Володіна, координатор проєкту «Служба підтримки дітей в місті Кривий Ріг, Новомосковськ, Дніпро» Микита Семенов та спеціалістка з розвитку партнерства Арина Гриценко, Харківська. Дякую, що завітали. На все добре. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.